Київ.ФМ. Друзі, всім вітання. Саме так, це програма «Київ. Голос», інформаційно-комунікаційна платформа, де ми комунікуємо з вами, шановні кияні, кияни, перепрошую, гості міста і всі, хто живе у цьому прекрасному місті чи в області. Ми намагаємося поєднувати вас із представниками київської влади, київську владу, поєднувати з вами, щоб ви комунікували на цій платформі, могли ставити запитання одне одному, могли дізнаватися все, що вам потрібно знати, щоб київська влада також чула і вашу думку. Шановні кияни, долучайтеся до нашої розмови. 098-009-98-98, номер нашого студійного вайбера. Буду зачитувати всі повідомлення. Сьогодні здебільшого ми будемо говорити про архітектуру, та й не тільки. Будемо, звісно, говорити і про перший день ковідних обмежень, адже в нас 1 листопада, не забуваємо, ми у червоній зоні. На жаль, ми перейшли у червону зону. Отже, наш гість сьогодні, вітайте його, Юрій Федоренко, депутат Київради, фракція «Слуга народу». Пане Юрію, доброго вам ранку. Добрий ранок вам, добрий ранок киян. Вам пощастило приїхати у цих шалених абсолютно заторах. Ну що ж, давайте поговоримо спочатку, до них ми ще повернемося. Зараз поговоримо про те, що на сайті Київради я читаю, що відбудеться 3 листопада засідання постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Це ваша профільна комісія, про що там йтиметься? Ну, власне, коротко хотілося б проговорити про діяльність взагалі комісії цього скликання. Ми провели з початку каденції 22 засідання комісії, і це тільки засідання комісії. Ми зараз залишаємо за скобками робочі групи, робочі наради і таке інше. Дуже багато на це витрачаємо часу, але результат не заставив себе чекати, тому що, якщо порівнювати з минулим роком, ми на 1000% перевиконали наповненість бюджету міста Києва. На 1000%. І це надзвичайно важливо. Одним з пріоритетних напрямків перед собою ставимо в цілому впорядкування земель в місті Києві. Що я маю на увазі? Щоб всі земельні ділянки були оформлені і були оформлені коректно і актуально. Відсоткова ставка сплачувалася згідно чинного законодавства. Щоб не було у нас в місті випадків, коли беруть в оренду земельну ділянку для одних потреб з певною відсотковою ставкою, до прикладу, в сухих цифрах, скажімо, беруть для експлуатації обслуговування певного об'єкту, там, який не має використовуватись під продажі або там, як торгівельний центр, і сплачують, там, до прикладу, 3%. А по факту використовують як торгівельний центр мав би сплачувати 5-6%. Таких об'єктів в місті Києві надзвичайно багато, і ми ставимо ціль і завдання перед собою впорядкувати актуально всі землі в місті, щоб кожен орендар земельної ділянки сплачував відповідно до чинного законодавства надходження до бюджету. Також пріоритетним завданням ставимо продаж земельних ділянок. Зараз прийнятий закон про вільний обіг землі, і це надзвичайно потужно посилює економіку. Що я маю на увазі? Коли людина викупляє земельну ділянку під своїм майном, яке по факту є, в неї вона може в перспективі потім використовувати його для того, щоб взяти в банку кредит і розвивати свій бізнес. І таким чином місто отримує гроші тут і зараз, відповідно до ринкових обставин, які склалися зараз. І якщо за той чи інший земельну ділянку там протягом 20-30 років ми отримали, до прикладу, 1 000 000 гривень, то ми можемо отримати уже в цьому році, якщо людина викупить цю земельну ділянку, 1 000 000 гривень і витратити її на соціальні потреби міста. Це надзвичайно важливо. Ми ставимо перед собою пріоритетне завдання майже повністю відійти від оренди земельних ділянок вільних. Що я маю на увазі? Всі вільні земельні ділянки в місті Києві, які є, які утворені в рамках інвентаризації, мають обов'язково продаватися через аукціон. Згідно закону, якщо вони не продаються, тоді крок номер два – це передача в оренду. Але передача в оренду для місця – це менш вигідно, ніж продаж. Тому що продаж продали за ринковою вартістю тут і зараз, і відразу витратили кошти на потреби міста. Якщо ми передаємо в оренду, ми по факту місто втрачає актив. До прикладу, якщо та чи інша ділянка передається під житлову забудову, забудовник протягом 3-5 років закінчив забудову цієї земельної ділянки, передав її власникам ОСББ, яке утворено, власники відвели для своїх потреб і сплачують там земельний податок в районі 1%. Тобто місто, по суті, втратило свій актив, а за рахунок саме оренди... Можете трохи детальніше тут пояснити, тому що не зовсім зрозумілий цей механізм. Отже, ще раз, спочатку ми маємо відійти від схеми того, що земельна ділянка передається тимчасово, вона має продаватися. Так, якщо ми кажемо, зараз є цільова міська програма, про це з цього потрібно було почати. Давайте навіть не з того, давайте почнемо, для чого це потрібно киянам, а потім розкажу саму механіку. Давайте. Так буде правильніше, бо люди зараз слухають нас і думають, для чого там продаж тих земельних ділянок чи оренди.
За рахунок тих грошей, які ми отримуємо за продаж та оренду, наповнюється спецфонд, потім ці гроші йдуть по соціально-економічному розвитку міста. Що мається на увазі? За рахунок цих коштів ремонтуються школи, садочки, лікарні, також центри соціального захисту, це дороги, які у вас біля під'їзду, це програми енергозбереження, це заміна вікон, утеплення будинків, встановлення лічильників. І все те, в чому ми, по суті, проживаємо. Облаштування, врешті-решт, зелених зон. Тобто, інструмент продажу, передачі в оренду земельних ділянок – це є той інструмент, який дає можливість наповнювати фонд і потім направляти його на потреби кожного з нас, з вами, киян. Відповідно, якщо казати про діяльність комісії містобудування архітектури земельних відносин, з загального бюджету міста ми наповнюємо його на 10%. Тобто 10% від загального бюджету міста, 56 мільйонів, який був, мільярдів, який був у 2021 році, це за рахунок діяльності комісії містобудування архітектури земельних відносин. Тепер щодо механіки самої. В рамках цільової програми, яка є зараз, в місті проводиться інвентаризація земель. Тобто, місто намагається впорядкувати і виділити фактично всі земельні ділянки, які вільні від забудови. Раніше їх передавали в оренду, там намагалися ті новими схемами реєструвати майно, як би відводити ці всі земельні ділянки під майно. Станом на сьогодні. Отут пауза, якщо можна. Тобто є земельна ділянка, так. На ній, наприклад, забудовник каже, я хочу цю земельну ділянку взяти в оренду, наприклад, 10 років. Нормально, так? Да? Він бере на 10 років, що відбувається потім? Забудовник завершує свій проєкт. Передає ОСББ. Дивіться, він будує, протягом цього часу, доки користується земельною ділянкою, він сплачує орендну плату передбачену, з якою відсоткової ставки йому передали, завершує забудову свого ЖК, вводить його в експлуатацію, після чого передає всі квартири тим людям, які придбали. Чому це погано? І по факту пояснюю. Тому що фактично місто отримало орендну плату протягом, взяли на 10 років, отримали орендну плату там за 3 чи 4, доки завершився проєкт. І після того, коли люди отримали право власності на квартир, забудовник каже, мені ця земельна ділянка більше не потрібна, повертає її в місто. І ОСББ, згідно закону, мають право відвести для своїх потреб. Для того, щоб паркувати автомобілі, поставити парканчик і так далі. Тобто місто, по суті, заробило на цій земельній ділянці від того, щоб могло отримати, грубо кажучи, 40%, і після того ми передаємо цю земельну ділянку громадянам. Угу. А зараз логіка інша. Логіка наступна, що сформовану земельну ділянку виставляють на аукціон. На аукціоні між собою змагаються потенційні забудовники, хто б хотів здійснити там містобудівні перетворення, і за найвищою ціною місто її продає. І ми отримуємо 100% від ринкової вартості цієї земельної ділянки. І що потім буде відбуватися далі? Надходження у бюджет міста. Да, і відразу надходження в бюджет міста. Надходження в бюджет міста, ці гроші відразу ж потрапляють в бюджет і на ті потреби, які ми попередньо з вами проговорили, це покращення проживання і комфорту в місті Києві. Тому ми йдемо по практиці зараз максимально збалансувати і дати можливість підприємцям під своїм майном викупити земельні ділянки. Всі вільні земельні ділянки мають іти виключно за аукціони. Це наша позиція. І в конкретних цифрах я вам навів, що на 1000% об'єктивно за цей рік земельна комісія відпрацювала краще, ніж в минулому скликанні в останньому році. І це зважаючи на те, що ще в нас було 2 локдауни і 2 місяці ми працювали майже дистанційно. Тобто в онлайн-режимі, але тим не менш робота робилася максимально ефективно. Скільки взагалі такої землі в Києві, яку можна ще продавати? Просто видається, що її там можливо біля Биківні вона залишилася. Ні, та і те. Це насправді окрема тема для великого ефіру. Можливо, запросити поясню більш широко, але зараз спробую максимально коротко. За ініціативою саме тут трошки політики додаємо, нашої політичної сили була утворена тимчасова контрольна комісія, яка має напрацювати механізм встановлення меж міста Києва. Станом на сьогоднішній день є затверджені межі міста Києва 67-го року. Але місто надзвичайно розрослось, і по факту ми не розуміємо, де зараз закінчується місто Київ, де починається територія міст-сателітів. Відповідно, ця тимчасова контрольна комісія протягом 2021 року, початку 2022 року, має поспілкуватися з усіма містами, які знаходяться поблизу міста Києва, визначити, де чия територія, і затвердити фінальні межі міста Києва. Паралельно йде напрацювання генерального плану міста, інвентаризації території. Тобто в рамках інвентаризації ми визначаємо земельні ділянки, які вільні від забудови, і потенційно після прийняття нового генерального плану вони могли б
частково бути забудовані житлом, частково соціально важливою інфраструктурою, частково це обов'язково мають стати зелені зони. Тому що місто Київ, мені б хотілося б шире, щоб залишалося найзеленішою столицею європейською. Ну тут я не можу не погодитися. Утім, хочеться запитати про все ж таки генплан, на який ми чекаємо з якого, з 2000 року, здається. Що з ним зараз? В якому він стані? І чи ми будемо і надалі продовжувати використовувати ДПТ? Просто тут треба розділяти, що таке ДПТ, що таке генеральний план. Ну і наскільки я розумію, ДПТ це замінник, тимчасовий замінник генплану для окремих районів. Не зовсім так. Згідно діючого законодавства, детальний план території уточнює діючий генеральний план. Що я маю на увазі? До прикладу, згідно генерального плану, та чи інша територія це громадська житлова забудова. От детальний план території чітко вказує, де має бути збудований садочок, де має бути збудована школа, де торговий центр, а де має бути житло. Це правильний механізм. На жаль, за те, що немає генерального плану, досить часто підміняють поняття, і детальний план території використовують для того, щоб змінити цільове призначення земельної ділянки, яке в генеральному плані. До прикладу, як це було в ДПТ Мінського масиву. За генеральним планом це землі сільськогосподарського призначення, а прийнятий ДПТ передбачає будівництво житла. Це абсолютно неправильна практика, і ми ставимо, наша команда, амбітне завдання перед собою для того, щоб в комунікації, в тому числі і з мером міста, прийняти новий генеральний план, але прийняти його максимально якісно. За попередніми підрахунками, це може відбутися влітку 2022 року. Скажу відверто, що все, що в нашій компетенції силах ми робимо, але дуже багато чого залежить від мера міста, від його команди. От, до речі, мер міста запропонував на минулому тижні, якщо я не помиляюся, чи позаминулому, він запропонував нарешті повернути, так би мовити, те, що було прийнято ще 15-го року, повернути райради. Наскільки взагалі вони можуть посприяти, чи взагалі жодним чином? Наскільки я розумію, вони мають на місці вирішувати деякі питання, хоспитання, так би мовити, так, прямо на місці. Так. Можливо, це якось сприяє прискоренню прийняттю генплану? Давайте тут від іншого підемо. Ну, це не запропонував мер міста, а є закон про столицю, який пройшов вже перше читання, і до нового року він має бути прийнятий. В законі про столицю мають бути розділені повноваження київського міського голови, голови київської міської державної. Я не хотів чіпати з вами цей закон, втім доведеться. Да. Дивіться, це надзвичайно важливо, це той закон, по якому буде жити столиця. І це я вважаю, що киянам це цікаво. Відповідно, законом передбачено розділення повноважень, також утворення виконкомів і також утворення районних рад. Але якщо ми кажемо про районні ради, вони будуть утворені на наступних виборах. Це буде відбуватися в 2025 році. Так, в 2025 році. Представники УДАРу просто казали, можливо, ми дочекаємося представників райрад вже у березні 22-го. Ну, я не знаю, яке в них бачення юридичне, щоб це реалізувати, але я вважаю, що згідно того закону, який має бути прийнятий, це реалізувати буде достатньо складно. Чи потрібні районні ради? Так, районні ради потрібні. А тому що місто стрімко розвивається, і 120 депутатів, які є представниками територіальної громади міста Києва, мають надзвичайно велике потужне навантаження. Тому районні ради мали б на себе перебрати частину повноважень оперативного вирішення питань саме в районах. Угу. І я думаю, що цей механізм має бути максимально збалансований, і на наступних виборах, які будуть відбуватися, будуть вибирати київського міського голову, тобто мера міста, будуть вибирати представників Київської міської ради і будуть вибирати представників уже в районі ради міста Києва. Які у них функціонали повноваження? З тої інформації, яка в мене була, аналізу, частково там передбачено, що вони якби можуть затверджувати детальні плани території в себе в районах. Якщо буде прийнятий генеральний план, це гарна ініціатива. Якщо не буде прийнятий новий генеральний план у 2022 році, якщо нам якимось чином не вдасться дотиснути, тому що інструментарій для його реалізації в мера міста, ми підштовхуємо, наша команда «Слуги народу», цей процес настільки можемо оперативно, пропонуючи і фахівців, і спеціалістів, і інститути дослідницькі, які це можуть зробити. Відповідно, якщо не буде затверджений в 2022 році новий генеральний план, це може мати певні ризики, тому що до будь-якого прийняття детальних планів територій, ви знаєте, що привернута увага майже всього міста. І одні з найскандальніших, вони
Не, я тільки хотів сказати, що вони здебільшого скандальні, ніж не стільки увага, скільки скандали. Саме ті, які скандальні, вони здебільшого не проходять, а ті, які проходять, потім мають наслідки, в тому числі і з боку правоохоронних органів. Особисто я за ДПТ Мінського масиву не голосував, тому що я казав, що це незаконна дія, на мій погляд, але це мають встановити відповідно правоохоронні органи. Давайте до наступної теми. Місто планує викупити завод «Більшовик», який було приватизовано нещодавно. Пан Хмельницький його придбав. Зараз 112 мільйонів пропонує місто, і звісно, будемо говорити зараз про це. В нас 7 хвилин залишається. Якщо ви би на чиєму боці ви би були, якщо б у вас була можливість обирати, все ж таки, ви з одного боку представник команди президента, з іншого боку, ви представник міської влади, який розуміє, що нам треба добудувати Шулявський шляхопровід. Можливо, варто було все ж таки якимось чином домовитися місту із фондом держмайна. Все ж таки, чи була якась альтернатива такому підходу, який є зараз? Скажу вам більше, що незважаючи на те, центральна влада, міська влада, будь-яка влада має в першу чергу бути зацікавлена в тому, щоб виборцям, тобто українцям, киянам було жити комфортніше. Ми розуміємо, що шляхопровід на Шулявці, він стандартів 1960-65 року, так. і ті завдання, які стоять перед ним, і навантаження, він об'єктивно не здатен виконувати. Відповідно, абсолютно логічно було б і закономірно, щоб частину території «Більшовик», не всю територію, але частину, яка потрібна під інфраструктурний проєкт, місто Київ могло викупити уже в нового власника і реалізувати той шляхопровід, який буде сучасний і відповідати завданням, які стоять перед ньому. Тобто, яке це завдання? Щоб ми з вами не стояли по 3-4 години в заторах, а могли швиденько розв'язатися на новому шляхопроводі і потрапити в те місце в той час, коли нам потрібно. Тому я думаю, що цей діалог він буде, і я дуже розраховую на те, що нові власники підуть на зустріч місту, тому що вони, якщо логічно подумати, також зацікавлені в тому, щоб розв'язка була побудована поблизу тієї території, які вони в перспективі будуть перебудовувати. Я так розумію, що це буде велике, так і житлові будинки будуть, і соціальна інфраструктура, і все інше. Якщо біля саме цих об'єктів, які будуть збудовані, буде сучасна інфраструктурна розв'язка, від цього будуть всі в плюсі, як нові власники заводу, так і місто, так і кожен з нас. В будь-якому варіанті, навіть якщо вони там захочуть побудувати чи новий, я не знаю, житловий комплекс, чи, можливо, якийсь арт-об'єкт, чи щось подібне. В будь-якому разі, я правильно розумію? Власне, дивіться, якщо будується новий житловий комплекс, логічно думаємо, так? Будується житловий комплекс, кількість людей збільшується саме в тому місці, збільшується кількість автомобілів. Той шляхопровід, який є, він не задовольняє потреби ті, які вже є зараз. Відповідно, якщо новий власник піде на зустріч, це йому буде на користь, на мій погляд, для того, щоб місто змогло реалізувати належний інфраструктурний проект, а саме перебудувати нормально Шулявський шляхопровід, тому що якщо ще додатково збільшиться населення там, де зараз знаходиться завод «Більшовик», то ми просто будемо стояти, навіть не їхати. Я не кажу про затори, ми просто будемо стояти. Тому в цьому симбіозі я вважаю, що здоровий глузд переможе. Центральна влада, я так думаю, що зробить від себе також все можливе для того, щоб цей інфраструктурний проект відбувся. Напевно, наостанок, це наша транспортна ситуація. Сьогодні не можна про це не поговорити. Я так розумію, в нас з новими обмеженнями затори катастрофічні сьогодні у місті. Я так розумію, знову ж таки, що вони будуть і такими найближчий час, найближчий тиждень, щонайменше. Знову це все привертає увагу до того, що робити столиці із дорогами, які забиті і так, а зараз вони перезавантажені. І що робити, і як, чи як вийти з червоної знам зони скоріше, чи, можливо, є якісь альтернативи транспортні все ж таки для того, щоб люди якось повернулися. Можливо, київська влада розробляє просто зараз якийсь новий підхід для того, щоб люди все ж таки не були настільки обмежені від транспорту, наскільки вони є зараз. Якщо казати про центральну владу, то було зроблено все необхідне в симбіозі з міською владою. Тут не треба заперечувати для того, щоб були відкриті мобільні центри вакцинації. І я, до прикладу, вчора був в декількох торгівельних центрах, де стояли черги, і люди вакцинувалися, тому що розуміють, що вакцинація – це колективне здоров'я, і в будь-якому випадку можливо звільно рухатись і пересуватись. Тому все, що тут можна сказати, дивіться, деякий час ми будемо в заторах. Це питання оперативно вирішити не можна, тільки вакцинацією. Тому я закликаю киян вакцинуватися. Особисто я вакцинований, ще
3 місяці тому, має сертифікат вакцинації, і це мені дозволяє вільно користуватися транспортом і всіми закладами, в які допускає з ковідним сертифікатом. Тому вихід з ситуації, будь ласка, вакцинуйтеся. Тому що я був на минулому тижні в ковідних відділеннях міста Києва, ситуація невтішна, на жаль. І більшість хворих, 96 майже відсотків, які знаходяться на апаратах ШВЛ, це ті люди, які не були щеплені. Деякі люди об'єктивно не можуть зробити щеплення, тому що в них є протипоказання, алергічні реакції, але їх від загальної кількості не так багато. Тому всіх інших я вас дуже щиро прошу і закликаю. Друзі, будь ласка, вакцина є, вакцинуйтеся, давайте будемо здорові і не будемо паралізувати роботу міста. Радіо Київ ФМ і я особисто долучаємося до цих закликів. Друзі, вакцинуйтеся якомога швидше і скоріше, щоб ми скоріше вийшли з червоної зони. Хоча це треба було робити ще влітку, утім, дотягнули, давайте хоча б зараз. Юрій Федоренко, депутат Київради від фракції «Слуга народу», був сьогодні у програмі «Київ Голос». Діма Білавров провадив цей ефір. Ми почуємося і побачимося з вами вже завтра. З 8:00 у рамках програми «Київ Морнінг Шоу», з 10:30 у рамках програми «Київ Голос». Будемо говорити знову на актуальні проблеми і цікаві питання щодо столиці, щодо Києва, ну і, звісно, країни. Залишайтеся з нами, ми там, де новини міста. Київ в голос.